Кот зелений можу стріляти. Кот червоний не можу стріляти. Бойова готовність. Увага. 3, 2, 1. Кот зелений. Кот зелений. Боб мінус. Бет плюс. Яртур плюс. Клим плюс. Мор мінус. Дунай плюс. Ворон мінус. Іспит завершено. Розрядити зброю. Ворон, ти що, не чув наказ? Іспит ще не завершено. Це чому ж? Я не вистрілив. Збираєшся чекати світанку? Кот зелений. Ох, ніфіга собі бластер. Ага. Плюс 3, ворон.